Чи можете ви описати, як це буде працювати? От є у нас підозра, там, що до будь-кого там були фотографії депутатів народних. Оксани Калєтнік була фотографія, наприклад, колеги, та, вашого народного депутата. Є підозра, там, наприклад, щодо неї, там, що вона там допомагала там, чи ще щось від людей. Я бачила це на відео, людина стояла з її фотографією. Що відбувається з цього моменту? Тобто, хто починає розглядати її кандидатуру? Це якесь окреме розслідування? Чи воно передається в органи прокуратури? От як працює механізм люстрації? Ви знаєте, якщо подивитися на цю проблему і існування цього закону, законопроекту поки що з іншого ракурсу, то будь-які процеси, які проходять там, в тому числі в парламенті, і незаконні дії парламентаря, вони можуть одразу ставати предметом зацікавлення правоохоронних органів. Ви бачили, що відбулося з Колісниченком, що відбулося з Царьовим, позбавлення депутатських повноважень і таке інше, і надання згоди на притягнення до відповідальності. Зараз йдуть процеси по Ігорю Калєтніку і Володимиру Олійнику, і вони, ну, для мене, чесно кажучи, також виявляється трохи дивним, чому прокуратура по сьогоднішній день не до кінця завершила оці всі моменти щодо того, щоб Верховна Рада не подала, дала дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Бо користуючись можливістю, я вже писав про це десь в різних засобах масової інформації, говорив, було навіть звернення Калєтніка до мене як до голови підкомітету з прав людини, комітету правосуддя і верховенства права, щоб я звернув увагу на об'єктивність дослідування, яке проводить прокуратура. Тобто народні депутати, які є, ну, скажімо, по всіх критеріях злочинцями, по всіх критеріях не народними депутатами, бо вони працюють проти народу, вони призвели до загибелі людей, мають отаку, вибачте, наглість, верх цинізму їхнього звернення до когось за якимось захистом. Тому однозначно, як тільки подання Верховній Раді буде від прокуратури, ми будемо всіх сил прикладати, щоб вони були притягнуті до відповідальності. Те саме стосується і існуючих народних депутатів, які працювали там у різних фракціях, і цей процес може відбуватися паралельно. Бо Генпрокуратура робить свою справу, те, що визначено законом. Вона дивиться, хто голосував, піднімав руки, таким чином призвів до цих жертв, хто допомагав в організації процесу. Достатньо, я переконаний, і того відео, яке є і в інтернеті, і тих різних програм. Я думаю, що прокуратура над цим активно повинна допрацювати, це все проаналізувати і вже подавати по інших народних депутатів. Що стосується цього законопроекту, ті ж публічні особи, в даному випадку народні депутати, також за заявами чи громадськості, чи за зверненням голови Верховної Ради, повинні і будуть підпадати під ці самі процеси очищення влади. Тобто як буде сам процес відбуватися? Ну от там голова Верховної Ради, ця громадськість подала заявку, що так, от там цю людину, ця людина підозрюється. Що відбувається далі? Це опрацьовується в якійсь, в якомусь комітеті? Як це відбувається? На сьогоднішній день такі питання, ну, по комітетах не опрацьовуються, бо по діяльності, яка відбувається у засіданнях, там у сесійній залі, значить, існує регламентний комітет, який там може дивитися, як народний депутат, можливо, там когось образив. У нас часто бійки відбуваються, і це є, скажімо так, предметом розгляду цим регламентним комітетом. По всіх інших моментах, власне, буде відбуватися так, щоб і Агенція з питань державної служби, і голова Верховної Ради, як я вже сьогодні говорив, керівник органу, він в даному випадку представляє парламент як його очільник, повинен подавати і отримувати інформацію на перевірку цих всіх дій. Тобто він може звернутися в Генеральну прокуратуру, він може звернутися в міліцію, Службу безпеки, і оці всі матеріали, які будуть давати підстави притягнення до відповідальності, значить, воно, знову ж таки, може бути як позбавлення мандата, надання Генпрокуратурі на притягнення до відповідальності. Приблизно такий буде механізм роботи. Чому і працює робоча група, і працює комітет? Для того, щоб оцей механізм, процедуру подання документів, звернень до тих чи інших органів, в тому числі правоохоронних і на народних депутатів, він був більше відшліфований. Для того, щоб кожному, хто відкриє закон, навіть і простій людині, було зрозуміло, що, як і за чим іде.
Угу. Тобто, в принципі, ініціатором буде Голова Верховної Ради, чи як? Може бути Голова Верховної Ради, може бути, знову ж таки, є цілий окремий розділ у законопроєкті, де є, зараз я вам, участь громадськості у перевірці. Четвертий розділ, який надає право об'єднанням громадян, уповноваженим представникам, фізичним особам надавати до розгляду органам перевірки, державним органам, іншим документи, які можуть свідчити про те, що ця особа може бути суб'єктом цього очищення.